Є лише один шлях системного, серйозного, недипломатичного у тому вигляді, в якому зберіглася ця післявоєнна суть дипломатія. Слова, переговори, церемонії, рукопотискання, не рукопотискання, а реального вирішення проблем. Сьогодні українська дипломатія, український народ через інструменти народної дипломатії повинні зробити все, щоб кожен німець, грек, кожна німкеня, гречанка, норвежка, француженка, англійка, у котрої є син, знала, або вони будуть фінансувати українську армію, перше, або вони будуть безпроцентно кредитувати нашу національну економіку для її відновлення і стабілізації ситуації, або їхні діти будуть воювати в Третій світовій війні. Доки цього розуміння в Європі не буде, продовжується ця територіальна дипломатія. Це серйозний виклик для усього світу. Ми на порозі Третьої світової війни. І сьогодні немає просто національної української армії. Ця армія захищає світ від Третьої світової війни. За цей захист платимо життям наших громадян. Але це тільки перша частина проблеми. Тут, всередині країни, треба навести порядок. Абсолютний порядок. Поховали хлопчика 93-го року, десантника, в місті Полтава. На наступний день, на сесії міської ради, мій помічник і депутат Олександр Шамота вніс на розгляд питання, щоб визнати Росію агресором, ЛНР і ДНР терористичними організаціями. Міська рада духовної столиці України, Полтава, прийняла рішення не визнавати Росію агресором, а ДНР і ЛНР терористичними організаціями. А от в Маріуполі... Мер особисто голосував проти чи утримався. Потім бреше, що голосував за, але в мене є відео. Я вимагаю від Служби безпеки України негайно арештувати, перше, о 12:00. Я зберу всю Полтавську область і небайдужих всієї України. Під міською радою. Що? Верховна Рада України повинна прийняти негайно рішення про розпуск міської ради Полтави і негайне переобрання міського голови. І ми повинні всій країні показати приклад. Все-таки ні арест, ні розпуск Полтавської міськради не заставить греків, французів, поляків думати об Україні ежедневно, то, з чого ви почали. Но що нужно делать Україні для того, щоб... Верховного Совета України. І это не заставить. Будуть не на морях, вірні, не одно море на пляже, а в кожному квадратному метрі Європи. Розказувати цим матерям і отцам. Громадам всей Европы о том, что мы на пороге Третьей мировой войны. Примут те необходимые решения, чтобы мы имели самую сильную в Европе армию, это первое. Чтобы мы имели деньги на развитие и восстановление нашей национальной экономики. И третье, это уже наша обязанность. Всех негодяев за решетку.